Із плакатами і прапорами люди вийшли на вулиці українських міст ще у вівторок, зразу після заяви президента Зеленського, що формулу Штайнмаєра узгоджено. Цілий тиждень публічно і в закритому режимі усі, хто поза переговорами, з'ясовували, то з чим, власне, погодився Київ. Опоненти команди запідігрівали ситуацію, союзники казали не в формулі справа, не додавали спокою і зізнання соратників Зеленського, що не всі деталі можна розголошувати і що починати переговори без натяку на компроміс взагалі марна річ. Так в чому компроміс? І чому протести під Банковою насправді корисні новій владі? Ірина Прокоф'єва розвідувала. Сьогодні було усунуто останні перепони на шляху до проведення саміту Нормандської четвірки. Ця перепона має цілком конкретне ім'я – формула Штайнмаєра. Без її підписання офіційному Києву ніяк не вдавалося витягти Путіна на переговори в нормандському форматі. І, здається, ось він – прогрес. Чому ж тоді вулиці українських міст заповнили активісти? Ні капітуляції! Ні капітуляції! Те ж саме питання нависло і над залою українського парламенту. Ранок середи у Верховній Раді розпочався не зі звичної реєстрації депутатів у залі, а з закритої наради лідерів фракцій з президентом. Трошки затримується відкриття сесії. Одну секундочку. Дана інформація звучить на правах оголошення, а не на правах дискусії. Дякую. Зміст таємного зібрання звівся до обговорення підписаного напередодні листа у тристоронній контактній групі у Мінську. Ось він. В цьому документі фіксується текст формули Штайнмаєра. Вона має встановити мир на Донбасі. Але як? Бо до цього тижня була лише назва і жодної конкретики на папері. Тому трактували її хто як хотів. На що, зрештою, погодилась Україна? Володимир Зеленський намагався пояснити журналістам на брифінгу. Я хочу окремо, до речі, поговорити про найбільшу страшилку останніх тижнів під назвою «Формула Штайнмаєра». Це одне, в принципі, два речення. Відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів. Це означає, шановні журналісти і наші глядачі, що ніяких виборів під дулом кулеметів не буде і не може бути. Приблизно те ж саме почули й депутати на закритій зустрічі, але допуск до конкретики у всіх явно різний. Я хочу вам запевнити, немає взагалі жодного навіть натяку на якісь там капітуляції і порушення інтересів України. Немає от ніякої. Я не можу, на жаль, казати вам, якісь є закрита частина переговорів. Не можемо зараз комунікувати це в суспільстві. Голова опозиційної фракції «Голос» Сергій Рахманін теж вважає формулу дипломатичним маневром. Головне, що буде далі. Там немає нічого надзвичайного в самій формулі Штайнмаєра. Нічого немає надзвичайного в тому, що хтось дав згоду на щось. Не зрозуміло, для чого це робиться, не зрозуміло, якими будуть подальші дії. От в чому проблема. Сама по собі формула Штайнмаєра – це не є чимось загрозливим чи чимось переможним. Це просто набір слов. Цей набір слів і справді стосується лише одного пункту мінських домовленостей і торкається трьох моментів – проведення місцевих виборів, перевірки на дотримання стандартів ОБСЄ і надання особливого статусу ОРДЛО. Коли будуть виведені окупаційні війська, до чи після виборів, в документі жодного слова. Підписали такі формулу Штайнмаєра. Підписання Україною формули Штайнмаєра за поребриком сприйняли як особисту перемогу Кремля і можливість знову зробити стороною переговорів окупаційні адміністрації. Це тяжке наслідя. І, звісно, Зеленському предстоит многое решить. Но прежде всего, конечно, нужно решить вопрос с тем, как будет развиваться отношения Украины с Донбассом. В унисон с Путиным заспевали и его пропагандисты, знов заводячи песню про федерализацию Украины та амнистию бойовиків. Ватажки псевдореспублік розхоробрилися и пішли далеко и от Путина, и от Штайнмаєра, уже не кажучи про Зеленського. До речі, до них за лінією розмежування вже почали готуватись. В ДНР сьогодні стартувала перепись населення. Там раптом вирішили провести
провести перепис населення, прикриваючись формуванням бюджету. Однак в анкетах є дивні запитання про термін проживання на території так званих республік. Це означає, що вже зараз бойовики намагаються змухлювати з реальною кількістю мешканців, щоб потім аргументувати її для ОБСЄ і українського ЦВК. І підкинути в урни для голосування зайві бюлетені на користь потрібних кандидатів, як це геть нещодавно відбувалося в Росії. Да, дві пачки там уже вброшені. Але насправді ці махінації викривають ще одну деталь, про яку зараз російська влада і її посіпаки на Донбасі намагаються мовчати. Це голосування 1,5 мільйона переселенців, які явно недолюблюють окупаційні адміністрації. По ідеї, це питання має увійти в новий закон про особливий статус Донбасу, однак його розробка ще попереду. Комунікаційні провали Офіс президента намагався виправити наприкінці тижня, коли вийшло відеозвернення Зеленського, де він пояснює, підписання формули Штайнмаєра – це компроміс, на який пішла українська влада, щоб втягнути Росію в нормандський формат. Всі розуміємо, що Донбас – це Україна. І там повинен запанувати мир, відбутись повне припинення вогню, виведення іноземних військових формувань. І проведення виборів має відбутись не під дулами кулеметів, а за українським законодавством. Все це ми будемо обговорювати на зустрічі у нормандському форматі. Все, що перелічив президент, є червоними лініями для української влади. В Офісі президента заявили, що не допустять вихід за них. Це розуміють і в Європі. Спеціальний радник голови Єврокомісії з питань України Ельмар Брок, коментуючи підписання формули Штайнмаєра, заявив, спершу Україна має отримати контроль над кордоном і тільки потім проводити місцеві вибори. Тут Україні треба бути уважною, щоб певні умови були виконані. Наприклад, щоб могли голосувати українці, які втекли з Донбасу. Ясно, що там мають бути вільні ЗМІ, щоб ОБСЄ могла належним чином контролювати вибори, щоб виборчі комісії укомплектовані як слід. Чи є у них план до і після зустрічі в нормандському форматі? Так і не один, заявив міністр Пристайко. Втім, жодним чином ні один розкритий не буде. В Росії однозначно дали зрозуміти, за діями української влади уважно слідкують. Це стало зрозуміло з заяв постійного представника РФ Лукашевича на засіданні постійної ради ОБСЄ. Зараз м'яч значним чином на боці Києва, якому доведеться здійснити імплементацію формули Штайнмаєра в законодавство України. За нинішніх умов не може бути жодного плану Б. З подібною вимогою про негайну імплементацію в своє законодавче поле Україна зустрічається не вперше. Саме тому у нас існує та досі діє закон про так званий особливий статус Донбасу. Президенту Порошенко у 2014-му довелося докласти надзусиль і відбиватись від звинувачень у капітуляції, аби провести його через парламент, а потім щоразу продовжувати. Так само і з формулою Штайнмаєра. Були окремо обговорені питання підготовки до виборів і домовилися зараз продовжити на рівні експертів, на рівні робочих груп роботу по підготовці концепції виборчого законодавства, імплементації так званої формули Штайнмаєра, куди ми бачимо позиції, які мають бути складовими при визнанні виборів такими, що відбулися, що є вільними волевиявленням громадян. Тоді, у 2014-му, Кремль вимагав внести особливий статус навіть у Конституцію. Банкова наче робила спробу, але на заваді весь час ставав незгодний парламент. Тож зійшлися на законі, але його дія припиняється цього грудня. І Росія це знає. Нинішня Банкова такого аргументу, як неслухняний парламент, на переговорах не матиме. Але є активне громадянське суспільство, з яким українська влада, очевидно, збирається радитись. І не поспіхом, як заявив Володимир Зеленський. Буде новий закон. Чи будемо ми його самі розробляти і швидко приймати? Ні. Ми напишемо його разом. У співпраці та публічному обговоренні з усім українським суспільством, не перетнувши жодної червоної лінії.
Очевидно, що зараз і в Росії, і в Україні лідери намагаються вловити тактику одне одного. Можливо, навіть через президента Білорусі Олександра Лукашенка, який цього тижня відвідав Україну. Все, о чому ми договоримося, буде виконуватися. От я чому-то убежден. Бо насправді передати інформацію Путіну про українського президента може не тільки Лукашенко. Протести всередині країни – це теж серйозна переговірна позиція України в нормандському форматі. Якби їх не було, їх було б варто придумати. Бо мітинги бачать не тільки на Банковій, а й в Кремлі. А отже розуміють, за спиною Зеленського – реальне активне українське суспільство. І висувати ультиматуми на переговорах президенту України немає ніякого сенсу.